Цей парламент і цей уряд повинен дати старт кардинальним змінам в медичній галузі. Медицина не може залишатися у нинішньому стані. Ця реформа стосується не лише однієї медичної галузі, вона стосується всього українського суспільства, нині і наступних поколінь українців. Звертаюся до голів фракцій та депутатів, які вболівають за якісні зміни в медицині, підтримати реформу в сесійній залі, максимально мобілізувати свої фракції для голосування і вже врешті-решт розпочати, тому що гірше, ніж зараз є, бути не може.